Сьогодні під контроль. Патрульна поліція міста Луцька взяла відрізок траси Цуманський пост у Стилух. Наразі тепер 4 патрулі буде нести службу саме на цьому відрізку траси. Один буде стаціонарний на посту і 3 рухомих. Один – це Луцьк і до границі з Рівненською областю, інший – це буде від Луцька до Устилуха. Кілометраж більше 100 кілометрів, буде під контролем тепер патрульної поліції Луцька.